Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку новини». За добу у Тернополі народилось 22 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 9 хлопчиків і 7 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубень. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 6 діток – 3 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про 2 пожежі, які трапились цієї доби. У місті Тернопіль на вулиці Київській горіла електрощитова. І у першій ночі у селі Обач Шумського району горіли тюки із соломою. Також вона повідомила, що в селі Курдобанівка Бучицького району виявили 7 снарядів часів Другої світової війни. І у Білій Криниці Кременецького району – 1 артснаряд часів Другої світової війни. Сьогодні стартують велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка та чемпіонат України з велоперегонів. Протягом 3 днів велосипедисти змагатимуться у груповій та індивідуальній гонці на час та гонці критеріум в категоріях юнаки і дівчата. Змагання розпочнуться о 10-й годині на Чернівецькому шосе груповою гонкою. Всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка відбуватимуться 7, 8, 9 вересня на території області та міста Тернополя. 7, 8 проходитимуть на трасах Тернопільської області, а 9-го проходитимуть в Тернополі, власне, в центрі міста. Зустрічаємося біля готелю «Тернопіль», де проходити гонка «Критеріум» у 4 вікових категоріях. Учасників понад 200 зі всієї України, очікуємо близько 20 команд. Власне, будуть спортивні баталії, діючі чемпіони України. Всеукраїнські перегони проходять в рамках чемпіонату України з велосипедного спорту серед юнаків та дівчат, молодших юнаків та молодших дівчат. На цю пору у мене все. Наступний інформаційний випуск дивіться о 8:30.